Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Найвідоміший російський ідеолог розродився текстом про Херсон і його здачу. На це можна було б не звертати уваги, якби не одне, але де-факто Дугін попереджає Путіна або ситуація виправляється, або Путіна мають прибрати. Пише Вадим Денисенко. Далі мовою оригіналу. Ось повна цитата із заяви Дугіна власть а на за це сьота тідственність. В чем смысл самодержавия? А у нас именно оно. Мы даем правителю абсолютную полноту власти, а он нас всех, народ, государство, людей, граждан, в критический момент спасает, если для этого он окружает себя дерьмом и плюет на социальную справедливость. Це неприятно, но лише би спас, а якщо не спасає, тогда судьба царя дождій. Сматрі Фрезера у Фрезера цар дощу має послати вологу в сезон дощу. Якщо дощ не йде, царя просто вбивають. Отже, що ж це відбувається? Система все ще управляється, але отримує глибокі тріщини. Дугін, вважаючи себе пророком, дозволяє собі більше, ніж будь-хто інший. По суті, він стає ідейним лідером радикалів, який першим вголос говорить: Путіна треба міняти. Те, про що шепочуться різні політики, Дугін вперше озвучив голос. Херсон лише каталізатор пошуку винного. Для нас важливо, що вперше з уст відомого ідеолога чітко сказано, вина лежить на Путіні. Система отримала інші тріщини. Попри всі старання, вбити організації солдатських матерів, вони реінкарнуються і починають піднімати голови. І починають це робити публічно. В регіонах дуже обережно, але в соцмережах люди починають писати на економічні теми. Звичайно, це не фундаментальні зміни, це поки лише початок. Де факто в Росії зараз склалася унікальна ситуація, коли дві великі групи впливу вважають, що час Путіна вичерпався. Це ліберали і ультранаціоналісти, але розвиток майбутнього у двох цих груп кардинально різний. Перші хочуть утопити все в крові, другі бояться вголос сказати навіть те, що потрібно повернутися до кордонів 24.02. Насправді найбільша проблема, що ми не бачимо в РФ нікого, хто б почав артикульовано говорити про те, як і куди має відступити Росія. Як вона може вийти із пастки анексії? Поки не з'явиться група таких людей, доти перевага буде на стороні ультранаціоналістів з їхньою кривавою повісткою. Ще раз повторююся, ліберали поки бояться про це говорити. Ключова проблема у російському транзиті влади не просто відсутність наступника, а відсутність картини майбутнього. Еліти розуміють, що Путін їх тягне на дно, але еліти вже занадто старі, щоб почати робити жорсткі кроки. В сумі з відсутністю людей, які створюють в суспільстві запит на вихід з пастки, анексії маємо проблему з транзитом влади. Як ця проблема вирішиться, поки не ясно. Путін слабкий як ніколи, але його оточення боїться вийти з накатаної колії. Висновок, З лагом в кілька місяців ми побачимо реальне падіння рейтингу Путіна. Суспільство буде наляканим, чекатиме команди зверху і погодиться на все, включно з тим, щоб віддати новоанексовані території. Головна проблема російські еліти, які поки не готові до змін. Судячи з усього, головну увагу, вони приділять максимальному закручуванню гайок всередині РФ. Формули для переговорів по війні в Україні у них нема. Точніше, вони бояться говорити їм голос і будуть тягнути з цією формулою до останнього. Вони вважають, що той, хто першим озвучить, що треба йти з України, обов'язково програє, а виграє той, хто буде про це говорити другим чи третім. До зустрічі, глядачі. Переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.